Вранці у місті почалися масові заворушення після можливого теракту. Що в нас є? Такий собі Майкл Мейсон. У розшуку в 4 штатах за дрібні крадіжки. Значить, беремо його? Без шуму. Гаразд. Твої справи дуже погані. Я просто злодій. Я вкрав сумку, та я не знав, що там бомба. Ти тікав. Невинуваті не тікають. Ти за мною біг. Ти себе бачив? Кажуть, ти гарний. Я найкращий. Підійди і вкради гаманець. На місці. А грошей немає. Дай сюди. Бомба виготовлена поліцейським під прикриттям. Вам треба його взяти. Слухай, Майкле, хочеш на волю? Дістань мені зачіпку. Гаразд. Це твій шанс. Головне – відволікти увагу. Відмінно. Я працюю на ЦРУ? Місто під загрозою. Сьогодні так. Це змова у поліцейській верхівці. Ще одна бомба? Ви помилились адресою. Справа нечиста. На них були протигази. Це не копи. Вуличні протести виходять під контроль. Все місто охопив хаос. У нас є справа. Вниз! Варто повчитися керувати гнівом. Брайер, ти зухвалий і безвідповідальний. Бензином вогонь не гасять. Якщо так, ти сам по собі. Брайер! Що ми можемо? Нас лише двоє. Сідай! Що ти робиш? Поліз туди без плану, без прикриття. Я зухвалий і безвідповідальний. Можна мені ствол?